Ми виїжджали з села Малинівка на село Полтавка, там собиралась колона. Ми хотіли присоединитися, виїхати, бо нас село окуповане, там багато руських, вони обстрілюють нас. І по дорозі вони почали на нас стріляти, ми почали тікати. А хто вони, на якій машині? Машини не ми було, їх не ми їх не бачили, вони походу чи з ракет, чи що, щось такого, чи з БТРів почали обстрілювати. Бо воно летіло далеко. У нас вони там стояли в цьому, як в саду їхня позиція була. Походу десь оттуда розстрілювали. Дочка поранена, повезли на Запоріжжя. Вони в нас там таку вже понарублювали. Скільки домів розбивали, погріба почистили, колхоз рознесли. Сьогодні, в першій половині дня, із зони бойових дій Гуляйпольського району Запорізької області доставлені дітки, які постраждали під час артилерійського обстрілу цивільного автомобіля. Їхала сім'я. Дітки поступили в край важкому стані. Після стабілізації стану нашими лікарями, а також лікарями із Дніпропетровського Запоріжжя, анестезіологами і хірургами, була викликана допомога із Запорізької обласної лікарні в особі дитячого хірурга і дитячого анестезіолога. Після проведення підготовчих міроприємств дітки на апараті із спусною вентиляцією легень були направлені в обласну дитячу лікарню Запорізької області. Надіємося, що з дітками буде все гаразд. Машина з правої сторони, я якраз сиділа спереді з правої сторони, повибивало стекла у машині. Це було, я вже так нахилилася, чоловіка сидить, теж нахилявся, то їхали, куди, ліж би кудись їхати. Ну, проскочили, і тоді ускочило воно вже ж у машину, стіклу не було, і мені по нозі вдарило, по нозі, я зразу почула, що по кістці вдарило. Воно з утра, ціле утро гатили вони, там вертоліт проїхав російський, прилетів, і десь там у нас сад із саду, десь з сторони саду почало гатити.